Салям алейкум, вітаю, це проект «Обличчя вільного Криму». Насамперед хочу вас попросити, аби ви підписались на наш канал, поставили вподобайку і обов'язково написали коментар, бо це дуже допомагає в просуванні наших відео на Ютубі. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий гість, підприємець, викладач бізнес-школи та голова правління ГО «Деколонізація» Валерій Пекарь. Вітаю вас, пане Валерій, салям алейкум. Алейкум ассалам. Ви дуже багато пишете в своєму Фейсбуці, зокрема, про якісь сценарії майбутнього. Який ймовірний сценарій майбутнього ви бачите на сьогоднішній день? Головна наша нинішня ситуація, в якій ми живемо, це війна. І очевидно, що всі сценарії майбутнього так чи інакше ми розглядаємо з точки зору завершення війни. І влітку цього року разом з півсотнею ключових українських експертів, військовиків, економістів, дипломатів, тощо ми зробили форсайт, дослідження майбутнього про те, яким можуть бути в принципі сценарії завершення війни. Для того, щоб їх зрозуміти, треба знати ключові фактори, якими ці сценарії розрізняються. І перший такий ключовий фактор – це як закінчиться війна для України. Для нас очевидно, що ця війна йде не за території. Тому що територій у Росії і так багато, нерозвинених, занехаяних і занедбаних. Війна йде за існування української нації, української держави. Стратегічна мета Росії – знищити українську державу, українську націю, ну а наша, очевидно, зберегти. І тоді, зрозуміло, стає, що ключовою точкою, яка розрізняє різні сценарії майбутнього, є український суверенітет. Вдається його повністю відстояти, чи відстояти лише частково якісь нав'язані нам обмеження. А другий важливий параметр – це все ж таки світ залишається місцем, де існують правила, принципи, альянси, домовленості, чи світ повністю перетворився на територію права сили, де є тільки сильні, які роблять, що хочуть, і слабкі, які страждають так, як мусять. І от це, власне, і формує сценарний простір, в якому є багато різних сценаріїв. Ми описали 6 різних сценаріїв з підсценаріями, але основних, в принципі, 2. Перший, який отримав назву «Гнила угода», це збереження українського суверенітету в умовах певних обмежень. Угода може бути більш гнила або менш гнила. Є прийнятні для України умови, коли на Україну не накладається якихось обмежень, і тоді війна припиняється, наприклад, просто заморожується конфлікт, ми продовжуємо в цьому жити, але так чи інакше війна відступає на певний період. Є жорстка угода, яка є неприйнятною, що включає передусім офіційне визнання Україною окупованих територій російськими, в тому числі Криму. Це абсолютно неприйнятно для України, суперечить Українській Конституції. Фактично визнання лінії бойового зіткнення новим державним кордоном, що не може бути для українців прийнятним. Або певні обмеження, що накладаються на Сили оборони України по чисельності, по озброєнню, чи повернення російських агентурних організацій в український політичний простір, що, очевидно, просто означає запрошення нової війни. Навіщо нам це? Так чи інакше, ми розуміємо, що ця угода може бути більш хорошою, прийнятною для України, або поганою, неприйнятною. Ну і ще існує другий ймовірний сценарій, який отримав назву «Бджоли перемогли ведмедя», така трошки українська назва. Це сценарій, коли насправді у світі немає сили права, а є тільки право сили. Але і в цьому світі Україна все-таки може, хоча й великою кров'ю, великою ціною перемогти, за рахунок 3 речей. Української інноваційності і стійкості, коаліції рішучих в Європі і слабкості російської економіки. Для того потрібні певні умови, тому яка ймовірність цього сценарію можна зважувати і рахувати. Так чи інакше, ми бачимо, що на сьогоднішній день, а ми з вами знімаємо цю зустріч у жовтні 25-го року, на цей момент ми ще не є в переговорному процесі. В цьому знаменитому трикутнику Сполучені Штати Америки, Україна, Росія, 2 сторони хочуть миру, 3 не хоче. Ми зараз про це поговоримо. І, по суті, ми перебуваємо у передпереговорній стадії. Коли почнеться переговорний процес, тоді буде зрозуміло, чи Україна може відстояти свій суверенітет в цілому, тобто прийняти угоду без якихось обмежень, що не є прийнятними для українців, і, можливо, за участю європейських країн. Чи це буде якась жорсткіша угода? На сьогоднішній день поки що говорити про це зарано, бо переговорний процес не розпочався, і це дуже важливо. Тому що чимало людей вважає, що переговорний процес вже триває,
Ні, він не триває. Ми у передпереговорній стадії, тому що Росія не веде переговорів і не збирається вести переговори. Росія буде продовжувати воєнні дії рівно стільки, скільки зможе продовжувати воєнні дії. Але водночас я завжди виступаю проти такого наративу, що війна буде тривати вічно. Цей наратив, до речі, поширює російська пропаганда. Вона постійно каже про столітню війну, про те, що 20 років тривала Північна війна. Ну, слухайте, те було в ту епоху, коли маленькі порівняно армії ходили великими територіями, намагаючись зустрітися або навпаки не зустрітися одна з одною. І дуже рідко бували якісь великі битви. А 99% населення просто про війну нічого не знало. Зараз сучасна індустріальна, тотальна, високотехнологічна війна, вона дуже сильно спалює ресурси, передусім економічні ресурси, за рахунок яких живе. І це, знаєте, як лісова пожежа, яка сама спалює те, що одною слугує поживою, і врешті просто нема чому горіти, і пожежа закінчується. А от ви кажете про завершення війни і мир. Як ви це бачите? Тут може бути ситуація, яка може бути названа українською перемогою, а може бути просто ситуація, яка може бути названа перемир'ям, заморозкою, коли Україна перемогу не отримала. Давайте подивимося, що є умовою української перемоги. Тут є 3 ключові колони цієї будівлі. Перша – це неможливість для Росії досягти своїх стратегічних цілей. Більш-менш ми бачимо на сьогоднішній день це так і стається. Росія не може досягти стратегічних цілей. Київ за тиждень або там за кілька тижнів. Жоден великий обласний центр з 22-го року не окупований, за винятком Херсона, який був звільнений того самого року. Друга важлива річ – це збереження українського суверенітету, тобто збереження української держави, яка здатна захищати українську націю, включаючи всі народи, які живуть на її теренах. І третя важлива річ – це успішна Україна. Бо якщо немає цього, то це означає, що, по суті, Росія значною мірою досягла своєї цілі. Росія сама зазнала поразки, не досягнувши своїх цілей, але і Україна завдала поразки. Тут, щоб ми не думали, що війна закінчиться завжди хтось переміг, а хтось зазнав поразки. Війна здебільшого закінчується поразка, поразка, поразка. Коли всі зазнають поразки, як Перша світова, наприклад. Ми просто начиталися книжок і надивилися фільмів про Другу світову, і там якраз було так, але це виняток скоріше. Звичайно, що ми прагнемо перемоги, а для того потрібна успішна Україна, тобто демократія, економічний розвиток, відновлення і верховенство права. От якщо є ці 3 колони, то це можна назвати українською перемогою. І тут ще одна маленька складність, яку треба додати. Вибачте, не можна простою мовою писати таке складне поняття, як українська перемога, не можна просто сказати, перемога – це вихід там на кордон 91-го року. Ні, це складніше. Очевидно, що нам потрібна повна перемога, яка включає в себе виплату репарації, засудження злочинців, повернення депортованих, повернення українських дітей і так далі. Але це, те, що можна було б назвати повним відновленням справедливості, може бути відкладено на певний час. Водночас нам потрібна швидка перемога, що означає як мінімум припинення воєнних дій і початок відновлення України. Тобто перемога – це не точка, а процес. Ми починаємо з програми «Мінімум» і далі врешті отримуємо програму «Максимум». Якщо ми забудемо про програму «Мінімум», ми виглядаємо і будемо вважати перемогою тільки остаточне повне відновлення справедливості. Ми будемо виглядати ідеалістами, які готові 30 років чекати перемоги, народ так не зможе. Якщо ж ми забуваємо про другу частину, про програму «Максимум», а тільки сконцентруємося на програмі «Мінімум», тоді ми виглядаємо людьми, які поступилися справедливістю і забули про неї. Так само український народ цього не прийме. Тому нам потрібно цю складність буде пояснювати. Я сподіваюся, що нашим глядачам і глядачкам ми трошечки зараз про це пояснили, що перемога – це процес. Спочатку програма «Мінімум», а потім врешті програма «Максимум». І між цими двома подіями може бути тривалий час, може навіть бути і десятиліття. Чому вихід на кордон 91-го року не є перемогою? По-перше, тому що Збройні сили України вже виходили на кордон 91-го року в серпні 2014-го. Але були обстріляні з того боку кордону, вимушені відступити. Але там не було Криму. Правда, але принаймні на Сході. Уявіть собі, що ми прийшли в Крим, територія повернулася, грошей на відновлення нема, ресурсів нема, суспільство розколоте, занурене в конфлікти. В Україну повертаються російські політичні організації, які знову починають в Криму підбурення, розпалюють міжнаціональні конфлікти. Можна це вважати перемогою? Я думаю, що ні. Тому однієї простої фрази «вихід на кордон 91-го року» недостатньо. Звичайно, я розумію кримських татар, яким дуже хочеться повернути Крим, і мені дуже хочеться, щоб кримські татари повернули Крим, і Україна повернула Крим. Але просто повернення в Крим без гарантії того, що Крим буде успішним і кримсько-татарський народ буде в Криму успішним, цього замало.
успішна Україна тоді? У нас курс такий, що ми сьогодні маємо робити? Я зараз не про державу навіть, я зараз просто про людей. Да? Що ми маємо робити, щоб справдився більш успішний, скажімо так, позитивний сценарій? Перш за все, ми мусимо сконцентруватися на перемозі. Не на якихось виборах, які там будуть невідомо коли, не на якихось там, не на швидкому закінченні війни. Тому тут треба сказати таку складну річ. Війна потребує стратегічного мислення, а стратегічне мислення завжди парадоксальне. Давайте почнемо з такої класичної фрази давньоримської: «Хочеш миру, готуйся до війни». Це ж виглядає як дурість. Хочеш миру, готуйся до миру. Хочеш війни, готуйся до війни. А насправді ні. Насправді хочеш миру, створюй армію, укріплюй державу, і тоді війни не буде, тоді буде мир. Або давайте простіший приклад. Коротка дорога може стати довгою, тому що там засідка. А довга дорога є короткою, тому що там спокійно нічого нема. Так і тут. Якщо суспільство налаштовується на швидке закінчення війни через якісь причини, там Трамп щось зробить, або там Путін помре, або ще щось, то суспільство, це означає, що кожна людина, кожна сім'я, кожне підприємство, кожна громада і вся українська політична нація починає ухвалювати неправильні рішення. Тому що якщо швидко закінчиться війна, я хотів донатити, можна не донатити, все одно швидко закінчиться. Хтось збирався, приєднуватися до Сил оборони, там можна і не приєднуватися, все одно війна швидко закінчиться. Хтось планував поміняти своє життя, наприклад, піти працювати в оборонну-промисловість, або хтось збирався інвестувати в оборонну-промисловість. Там не треба, все одно війна швидко закінчиться. Так само і держава. Треба робити якісь реформи в сфері оборони, а можна не робити, війна швидко закінчиться. І тоді виходить, що ми всі ухвалюємо неправильні рішення, і війна дуже довго тоді триває і не закінчується дуже-дуже довго. Протилежна ситуація. Ми налаштовуємося на те, що війна триватиме довго, і ухвалюємо правильні рішення для себе на всіх рівнях, від людини до держави, і тоді війна швидко закінчується. Оце парадокс, його дуже важко усвідомити, але ж ми з вами говоримо з достатньо інтелектуальною аудиторією. І якщо ти хочеш, щоб війна швидко закінчилася, готуйся до довгої війни, ухвалюй для себе правильні рішення, і війна швидко закінчиться. Якщо ти налаштовуєшся, що війна швидко закінчиться через якісь інші зовнішні причини, цього не станеться, і війна триватиме довго. От такий парадокс, в якому ми живемо. І якщо ми цей парадокс усвідомимо і будемо налаштовуватися на дуже-дуже довгу війну, ми побачимо, що вона закінчиться достатньо швидко. Ви нещодавно в інтерв'ю говорили, що слово «перемога» як таке, воно зникло з суспільної дискусії. Як ви сьогодні думаєте, воно повертається? Чи що треба зробити, щоб люди знов повірили? Бо на початку, наприклад, війни я була впевнена, і всі, хто був навколо мене, був впевнений, що от зараз ми переможемо. Тобто це була якась, знаєте, така національна, загальнонаціональна єдність. Сьогодні, на превеликий жаль, я її не бачу. Чи бачите ви її? Єдність є, за даними соціології, але її не видно неозброєним оком, тому що люди дуже сильно втомилися. Всі дуже сильно втомилися. Дуже сильно втомилися люди в силах оборони, тому що вони без ротації дуже тривалий час. Дуже сильно втомилися люди в тилу. Так чи інакше втомилися всі, і ця втома нас примушує думати, що от зараз уже все не так, як було. Справді, на початку війни ми вірили, що війна буде розвиватися за традиційним сценарієм. Напад, неможливість досягнути цілей, часткове досягнення чогось, зупинка, торгівля. Зараз я вам це, ви мені це. Так не сталося, тому що затяті очільники Російської імперії все-таки дуже сильно хочуть зруйнувати Україну повністю. Ми не думали, що війна перейде у фазу війни на виснаження. А війна на виснаження, вона за визначенням дуже довга. Тобто це як два боксери, знаєте, десь там в одному з передостанніх раундів, коли вони вже не дуже добре бачать одне одного і не дуже добре тримаються на ногах. Але хто перший впаде, той програв з усіма наслідками. Той, хто протримається хоча б на кілька хвилин довше, той і переможе з усіма наслідками. От, на жаль, війна на виснаження виглядає саме так. Як знов-таки показує соціологія, через майже 4 роки повномасштабної війни українське суспільство непогано виглядає. Мало яке європейське, принаймні, суспільство могло би так успішно стояти, триматися через понад 3,5 роки повномасштабної війни. Так що ми показуємо непоганий тут результат. І оця стійкість, яку демонструють всі народи, що живуть в Україні, вона є насправді нам притаманною. Чому?
Тому що все, насправді, ми всі живемо тут на краю, на фронтирі. Ми всі живемо тут на березі цивілізації, де тільки такі народи і могли сформуватися, тільки такі люди і могли вижити. В якихось більш тепличних умовах формуються якісь інші народи, які, можливо, не є такими стійкими до таких жорстких випробувань. Але ще одна річ дуже важливою є. Ми всі дуже свідомі того, що нам всім загрожує, якщо Росія переможе. І тут ні в кого немає ніяких ілюзій. А якщо в когось такі ілюзії ще залишилися, то вони швидко закінчаться. Ви багато говорите про розпад Росії. Чи бачите ви цю траєкторію взагалі? Чи є якісь передумови, які ведуть до цього? І що може стати тим чорним лебедем? Я почну з того, що жодна імперія не є вічною. Немає такої імперії, яка існувала би безкінечно. Всі імперії рано чи пізно розпадаються, а тим більше в 21 сторіччі. Росія чи не остання, а може одна з останніх імперій на землі. Ми ж прекрасно розуміємо, що Росія не є монолітною. Вона складається з десятків ідентичностей, народів, мов, культур, релігій. І все це дуже мозаїчно і тримається докупи тільки завдяки перерозподілу грошей і завдяки страху. А чи вони усвідомлюють, що вони не росіяни? Очевидно. Нам російська пропаганда намагається пояснити, що там всі усвідомлюють себе росіянами, показує нам людей, які заявляють, я чеченець, але я русський, я башкір, але я русський, але це все пропагандистські ролики, які насправді нічого не варті. Я дуже добре пам'ятаю, як в радянські часи всі казали, що народів вже скоро не буде, а буде лише тільки один радянський народ, одна нова історична спільнота, а потім Радянський Союз розпався. І виявилося, що українці дуже не схожі на грузинів, узбеки дуже не схожі на естонців, а кримські татари зовсім не схожі на вірмен. Тобто кожен народ залишився собою. І так і тут. І треба сказати, що дві ключові речі, які тримають імперію докупи, перерозподіл грошей і страх, вони поступово занепадають. Грошей стає все менше. А це значить, що у регіонів, які є донорами, забирають більше, їм залишається менше. Регіони реципієнтам дають менше. Москва не має постраждати. Москва отримує стільки, скільки і була, значить комусь всім іншим дістається менше. Ну і страх також потрошечку вивітрюється, тому що не можна постійно тримати ситуацію в страху, не розкручуючи повністю оцю машину репресій, як при Сталіні. І основним елементом занепаду, я би сказав, не чорного лебедя чи тригер оцей, бо занепад імперії складається з двох частин. Перша частина – це дуже-дуже повільний і дуже поступовий, але невідворотний занепад. І от цей процес ми спостерігаємо і можемо поміряти. Це економічний занепад, це технологічний занепад, це зростання ідентичностей, це крах спільної ідеології. Ні чеченців на Кавказі, ні башкортів на Поволжі, ні Саха в Сибіру не цікавить руський мір і оця от ідеологія, значить, діди воювали. Ну і нікому з них Україна насправді не потрібна як захоплена територія. Хоча, звичайно, і там є військові злочинці, але це меншість народу. Ми прекрасно розуміємо, що називати народ злочинцем, ну ми ж знаємо, хто це придумав, це сталінський винахід. З іншого боку, оцей поступовий занепад, власне, доходить до тієї точки, коли щось може статися. Що далі йде занепад, то й більше ймовірніше, що станеться. Але що саме станеться, це передбачити неможливо, і в який момент воно станеться, передбачити неможливо. Тому ми міряємо цей занепад, а він невідворотний вже. Точка повернення, по суті, вже пройдена. І рано чи пізно все це розпадеться, внаслідок яких подій ми не знаємо і нам не дано це знати. Але оцей занепад поступовий, його дуже легко побачити і поміряти. Тому очевидно, що рано чи пізно це станеться. І тут дуже важливий момент, за якою моделлю Росія буде розпадатися. Чи вона буде розпадатися хаотично і неконтрольовано, як в 1917 році, з поганими наслідками для всього континенту. З біженцями, з війнами, з безконтрольним розповсюдженням ядерної зброї, з якимись страшними іншими речами. Це буде акуратний, контрольований, красивий культурний розпад, як це сталося в 91-му році. Власне, хотіла про це сказати. Є якийсь приклад такого занепаду і, власне,
розпаду. Ну, от 91-й рік – це прекрасний приклад. І вивчаючи ті всі приклади, можна побачити ключові ідеї, ключові точки і ключові фактори того, яким шляхом все йде. Я зараз, спостерігаючи розвиток ситуації в Росії, особливо в національних регіонах Росії, я зараз просто, у мене таке дежавю 86-91 років. Дуже багато процесів, які ми спостерігаємо зараз, вони просто ідентичні, з певною поправкою, очевидно, тим процесам, які спостерігалися в останні роки Радянського Союзу. Давайте згадаємо Радянський Союз. Початок 91-го року Радянський Союз ставався монолітним, він був потужною ядерною державою. Ще й референдум провів за збереження Радянського Союзу. 70% проголосували за. Але занепад був невідворотний. Економічний занепад, технологічний занепад, постійно щось тонуло, вибухало, підривалося, ламалося і так горіло. Тому що коли йде вже занепад такої імперії, вона просто не здатна обслуговувати складні технологічні системи. А зараз ще і Збройні сили України і інші сили оборони допомагають. Тобто занепад уже був чітко зрозумілий, і він був уже невідворотний, але коли він стане, це було незрозуміло. І от тригер стався в серпні 91-го року. Що стосується очільників України тогочасних, вони скористалися цим маленьким вікном можливостей для того, щоб зробити Україну незалежною. І до кінця 91-го року, що ми бачимо, Радянський Союз припиняє існування як політична одиниця і суб'єкт міжнародного права, прапор спущений, президент звільнений, і постали нові незалежні держави. 90% українців проголосували 1 грудня 91 року за незалежність. Ось так відбувається. Тобто йде поступовий занепад, а потім в якийсь момент якийсь тригер. Але тригера, якщо б не було б, перший президент України Леонід Кравчук казав, не було б цього тригера в серпні 91 року, можливо, 92 рік ми зустріли б ще як частина Радянського Союзу. Все одно, можливо, ще рік, можливо, ще два, але все одно Радянський Союз розвалився. Але що би стало би тою точкою, що би стало цим чорним, як ви кажете, лебедем, ми не знаємо. Важливо, що процес повільний і невідворотний, а далі може статися що завгодно в будь-який момент. І Україні треба скористатися якраз цим. І по-перше, Україні треба наближати цей момент. Що Україна зараз робить? Вона, по суті, завдаючи поразки Росії, вона сприяє цьому повільному занепаду і збільшенню ймовірності цього тригера. А корінним народом Росії треба скористатися цим моментом для того, щоб отримати свою власну свободу. Ви досліджуєте якраз тему і питання корінних народів Росії. Чи є в них розуміння, бачення, візія свого майбутнього? От ви, напевно, не знаю, маєте якісь спілкування, розумієте про ці народи, про процеси, які там відбуваються всередині цих спільнот. Чи є у них це візія майбутнього? Поза, скажімо, Росії, так? Очевидно, що завжди процес веде активна меншість, а пасивна більшість слідує за активною меншістю. Дорогу прокладає активна меншість. Невеличка, як казала, до речі, одна з засновниць антропології Маргарет Мід, не треба вірити, що невеличка група затятих і досвідчених людей може змінити майбутнє, бо завжди саме так все і стається. І так само і зараз кожен народ в Росії, по суті, майже кожен великий корінний народ Росії має свій національний визвольний рух. Але також я скажу, що ще... Всередині країни? Чи вони за межами Росії? Це важливо. Цей рух, очевидно, складається з двох частин. Невеличке політичне крило в екзилі, тобто за межами країни, де вони можуть спілкуватися з західними дипломатами, виступати, звертатися до журналістів і так далі. І рух на землі, який повністю підпільний, бо ми ж розуміємо ці ризики. Але такі рухи існують не лише в національних республіках, вони існують і в російськомовних регіонах багатьох, де є власні сильні місцеві регіональні ідентичності. Сибір, наприклад. Ця активна меншість, вона, звичайно, картинку майбутнього має, вона її розказує, вона її описує. Переважна більшість людей про це все зовсім нічого не думає. Вони не думають нічого ні про розпад імперії, ні про збереження імперії, ні про існування імперії. Вони виживають. Вони просто виживають. Але згадаємо історію кримськотатарського народу. Якою невеликою була та група людей, яка свято вірила, що от зараз ми скористаємося можливістю і ми повернемося на Батьківщину. Переважна більшість народу просто перебувала там, в тих місцях, де вони проживали, і виживали хто як умів.
Тому активна меншість завжди показує шлях, завжди показує майбутнє, а пасивна більшість просто слідує цим. Якщо ви говорите про український народ, та сама історія насправді. Кількість людей, які протягнули розуміння того, що Україна буде незалежною через оці всі часи від Другої світової, від Української повстанської армії, через дисидентів, через радянські тюрми, аж до другої половини 80-х, коли вже стала можливість відкрито про це говорити, вона була порівняно невеликою. І треба сказати, що навіть така організація, яка, по суті, була дороговказом української незалежності, Народний рух України, проголосили курс на незалежність України менше, ніж за 1 рік до того, як українська незалежність настала. Тобто події розвиваються часом швидше, ніж навіть найбільш затяті люди можуть собі уявити. Чи можуть кримські татари в цьому зіграти якусь роль, на вашу думку? Це дуже важливе запитання. Я би звернувся до кримсько-татарської спільноти якраз з цим посланням. Я вважаю, що роль кримсько-татарського народу в розвалі Росії є дуже великою, при тому, що багато людей її не розуміють, в принципі. Я би більше сказав, хай мене пробачать, я вважаю, що повернення до Бахчисараю з власним прапором в руці лежить через Кремль. Давайте я спробую пояснити. По-перше, кримсько-татарський народ – це історія стійкості, історія пам'яті про свою ідентичність, історія про те, як зберегтися в абсолютно жахливих умовах. Ми ж розуміємо, навіщо в Узбекистан висилали. Можна було вислати в Сибір, там холодно і там легше загинути. Але в Узбекистан висилали для того, щоб люди розчинилися, щоб вони асимілювалися. Інший народ, так само тюркський, так само ісламський, значить, клімат схожий. Дуже легко перестати бути Керемли і стати узбеком. А чому ні? Але ні. Ця історія збереглася, і пам'ять збереглася, і це дуже важливо. Тому що якщо кримські татари змогли зберегти свою ідентичність і свою історичну пам'ять в таких абсолютно жахливих умовах, значить і всі інші можуть. Знаєте, кажуть, якщо хтось інший зміг, значить і ти зможеш. Друга річ, яка є зразковою, це самоорганізація. Багато корінних народів Росії мріють про те, щоб вони змогли стати спроможними створити такі органи, як Курултай і Меджліс кримсько-татарського народу, органи самоорганізації, представництва. У багатьох людей просто цього нема, і вони намагаються це зробити. І для них кримсько-татарська історія є взірцем і джерелом натхнення. По-третє, ми ж прекрасно розуміємо, що ніякий розвал імперії без повернення Криму і розвалу імперії – це пов'язані процеси. Не може бути повернення Криму без розвалу імперії, не може бути розвал імперії без повернення Криму і так далі. Значить, Крим дуже важливий тут. Крим є дуже важливим прикладом того, як земля чекає свій народ. Нічого хорошого в Криму ніколи нема, коли там нема кримських татар. Таке враження, що ця земля просто лежить і чекає, поки свій народ повернеться на неї. І для багатьох людей, які сьогодні живуть в різних регіонах Росії, маючи величезні проблеми з екологією, і це знов нас призводить до паралелей з останніми роками Радянського Союзу, бо, в принципі, розвал Радянського Союзу почався з вибуху Чорнобильської атомної станції. І перший український рух, по суті, був екологічний, а потім екологічний дуже швидко стає націоналістичним, тому що вони про нас не дбають, а хто ж тоді про нас подбає, а ніхто про нас не подбає, окрім нас самих, і далі виникає вже туди рух. Окрім того, ми ж розуміємо, що коли тюрки говорять до тюрків, це також дуже важливий момент про збереження себе. Я думаю, що історія так чи інакше призведе врешті до того, що буде якась тюркська єдність, тюркська спільнота, яка простягається від гагаузів на заході до Саха на сході. І якою буде ця історія? Чи буде це якась така демократична спільнота, значить, націй, які живуть в різних країнах і тримають між собою єдність просто тому, що їхня спільна історична доля? Чи буде це якась інша історія, наприклад, там турецький новий імперіалізм замість Москви,
і Пекіна, Стамбул. Ну, кому це потрібно? Значить, кому потрібно домінування нової імперії, постання нової імперії. Це залежить дуже сильно від Криму. Тому з якого боку не подивися, але доля кримсько-татарського народу і доля корінних народів Росії, вони дуже сильно пов'язані. Знов-таки, я би тут і український народ сказав, що якщо ми порівнюємо історичну долю всіх народів, колонізованих Російською імперією, ми ж розуміємо, Крим впав тому, що перед тим впала Січ. Не впала би Січ, тримався би Кримський юрт. Все пов'язано. І загалом доля всіх цих народів, що українського, що кримсько-татарського, що башкірського, що якогось іншого, всі ці долі дуже схожі. Спочатку якийсь нерівноправний договір, потім його порушення, потім військове вторгнення, потім знищення інтелігенції, освічених людей, релігійних і духовних лідерів, освітян і так далі. Потім страшна якась різанина, потім репресії, потім тут уже далі є варіанти або штучний голод, або депортація. Україна мала штучний голод, Кремль мала депортацію, там є народи, які мали те і те. Далі, значить, русифікація, знищення мови, знищення релігії, знищення культури, заселення території якимось іншими людьми, нічого не нагадує, да? Значить, які без коренів загалом, можливо, вони самі колись були нащадками тих людей, які мали якусь ідентичність, а сьогодні вони нічого цього вже не знають, вони люди без роду, без племені, без нічого, і без мови. Потім екологічний занепад, виснаження земель, викачування природних ресурсів і, нарешті, мобілізація всіх цих людей для того, щоб спрямовувати їх на загарбницьку війну і захоплювати нові і нові території. Ми ж прекрасно розуміємо, на тих танках, які в'їжджали в Прагу в 68-му році, а перед тим в Будапешт в 56-му році, сиділи не тільки люди з Москви, там і українці в тих танках були, а можливо там і кримські татари були десь подекуди. От. Так само, як прекрасно відомо, як одні народи, наприклад, тюркського світу мобілізовувалися, використовувалися, щоб наступні народи завоювати. Ось вам історична доля, вона завжди однакова. І так само і звільнення завжди буде за однією і тимою собою загальною канвою. Пробудження ідентичності, плекання мови, культури, релігії, картинка майбутнього, поступовий занепад імперії, а потім в якийсь момент вікно можливостей, і його треба використати. У корінних народах чи є в них взагалі відчуття власної ідентичності? Бо ви до цього сказали, це російська пропаганда нам намагається показати, що вони росіяни, руські, да? А що насправді вони не усвідомлюють себе такими. А я бачу, наприклад, моменти асиміляції. Є кілька факторів, і, очевидно, від потужності цих факторів залежить, наскільки асиміляція вдається або не вдається. Дуже важливим фактором є релігія. Очевидно, що поки іслам є сильним, люди продовжують відчувати себе окремішними від Москви. І тут дуже сильно допомагає те, що іслам є децентралізованим, тому що навіть якщо з Москви присилають якогось імама, який говорить, що обов'язково треба записуватися на СВО і все таке, він може бути абсолютно не авторитетом для місцевих людей, які в сусідньому будинку можуть послухати іншого ісламського авторитета, який скаже їм, що це все не так насправді. Як ми бачимо, навіть в умовах абсолютно найжорсткішої диктатури, як, наприклад, Китай встановив для уйгурів, іслам залишається тією силою, яка тримає людей на плаву, підтримує народ, підтримує ідентичність і не дає можливості зникнути. Дуже важливо, очевидно, є збереження мов. На Кавказі тут з цим краще, в Поволжі трошки гірше. Є регіони, в яких з мовами все дуже погано. Але є ще одна річ, яка заважає втраті ідентичності. Це московський расизм і колоніалізм. Можна забути свою мову, можна забути своє прізвище, можна забути свою релігію, можна забути своїх батьків, але потім ти приїжджаєш в Москву і зустрічаєшся з російськими шовіністами, і вони тобі нагадають, що ніякий ти не русський, а придумують про тебе дуже багато різних епітетів, які я не хочу, щоб ми в нашому ефірі згадували. Таким чином не вдасться забути. Вони тобі нагадають. Ось така історія. Я, окрім того, хочу сказати, що відчуття ідентичності, воно досить мінливе. Люди, які виживають, вони можуть не думати просто про це. А потім в якийсь момент ми бачимо підйом, і люди згадують,
а я же башкорт, а я же бурят і так далі, і так далі. Очевидно, що Росія сильно тисне на релігію, намагається ставить, по суті, своїх власних релігійних діячів, які, по суті, працюють на Москву, намагається знищити мови, скорочує, вже до неможливості скоротила викладання цих мов і так далі. Але люди продовжують відчувати, хто вони є, і тут дуже хорошим показником того, що відбувається, є демографія. Бо демографічні тренди етнічних росіян і неросійських народів є протилежними. Це ні з чим не можна переплутати. А ви згадували, що яскравим прикладом того, як зберегтися, да, і як меншість насправді рухає більшістю, да, в перспективі майбутнього, ви сказали про кримських татар. І це дійсно так, бо я пам'ятаю, що мені розказував мій батько, як його родичі, да, його дядько їздив в Москву на ці мітинги, а ті, хто не міг поїхати, вони в Узбекистані просто збирали гроші на дорогу цим людям. Тобто це не була більшість, та, яка їхала і виборювала цю, скажімо, дорогу додому, да? Але вони теж прикладалися, вони в це вірили і, власне, врешті-решт повернулися. Хоча це, насправді, було, здається, на той момент, коли мій батько народився, коли він був юним, неможливим насправді. Бо тоді ще було заборонено кримським татарам повертатися в Крим. Ми дуже класно перейшли на тему кримських татар. Мені, пане Валерію, дуже цікаво, хто був тим першим кримським татарином, з яким ви познайомились? Ви знаєте, я служив у радянській армії і там познайомився з людьми. Колись я рахував, здається, 44 національностей, в тому числі і з кримським татарином. Я вже не згадаю, як його звали, але я чітко пам'ятаю, що для мене це був шок, тому що для мене вперше відкрилися очі на те, яка насправді, що таке Крим, і яка історія цього народу. Бо мені здається, що в роки мого дитинства і юності не просто кримським татарам було заборонено повертатися додому, а сама тема кримських татар була забороненою. От її не існувало в публічному просторі, про неї не говорили. І я пам'ятаю, що я навіть тоді почав там говорити про кримських татар з своїми друзями. Ніхто нічого особливого і не знав навіть про це. Там, грубо кажучи, про якихось каракалпаків чули, значить, які дуже далекі від нас. Про кримських татар, які ось тут, чули набагато менше. І з того часу я вже просто почав для себе відкривати цю тему, уже спеціально, вже хотілося розібратися. І коли я почав розбиратися, я зрозумів дуже дивні речі. Я зрозумів, що нинішня Україна є дитя двох батьків. От ми звикли думати, що Україну народив Київ. Київ – це батько, Київ – це місто, яке, чи мати, там, місто, яке народило нинішню Україну. А насправді Київ і Крим. Тому що якщо дивитися на все уважно, то ще до кримсько-татарська історія Криму є важливим. З Кримом приходить, по суті, перша традиція державності. З Кримом приходить християнство в Київ. А якщо ми будемо дивитися на кримсько-татарський вже період, ми побачимо козаків, які створили основу сучасного українського уявлення про себе в багатьох аспектах. І не тільки фольклор, а й національний характер, і все. А вони, по суті, є люди фронтиру. Є люди, які сформувалися на оцій межі взаємодії двох культур. І люди, які з одного боку за вірою, за способом мислення є європейцями, з іншого боку, ми розуміємо, що їхній спосіб життя, одяг, там, значною мірою кухня, військова тактика і так далі – це те, що виникло внаслідок взаємодії з кримсько-татарським світом. Тобто, так чи інакше, ми бачимо, що насправді Україна є дитя двох батьків – Крим і Київ. І цього розуміння ще поки що в широких верствах суспільства немає, але коли воно з'явиться, то ми будемо розуміти, що Крим важливий не просто тому, що аж от ще й Крим, а тому, що це одна з основ. От не можна просто, все постійно згадується цей не бутерброд, да? От не можна просто так віддати, будь-який шматок землі не можна віддати.
Але те, що є основою, те, що є одним з тих двох першооснов, які сформували український народ навіть в етнічному розумінні, через всі ці впливи, це є дуже важливим. А далі ми переходимо до модерного вже часу, і ми бачимо формування української політичної нації. А для української політичної нації кримсько-татарська історія дуже є важливою, тому що українці є корінний народ України, але і кримські татари є корінний народ України. Це означає, що в Україні більше, ніж один корінний народ. Очевидно, що є інші народи. Ну, крім цього, я хочу нагадати, що караїми і кримчаки також є корінними народами. Так, я і мав на увазі і інші корінні народи. Я думаю, що насправді там і це не вичерпний список, я думаю, що можна ще говорити. Ну, ми прекрасно розуміємо, що при всій повазі до караїмів і кримчаків вони менше за чисельністю і за своїм культурною спадщиною, яка дожила до наших часів, ніж кримські татари. І що це означає для нас насправді? Це означає, що українська політична нація складена на основі більш ніж одного корінного народу. Це дуже важливо. Навіть ці народи чисельно не співмірні, але все одно. Це означає, що українська нація завжди буде політичною нацією. Це означає, що вона не скотиться ніколи до того вузького етнічного розуміння, яке, по суті, врешті приводить до демографічного занепаду і до провалу того мультикультуралізму, який ми бачимо в європейських країнах. І тут дуже важливо, що кримські татари є модерним, сучасним народом, який з одного боку може бути частиною української політичної нації, а з іншого боку ці люди залишаються кримськими татарами, татарками. Вони ж не відмовляються від своєї ідентичності. Тобто це можна поєднувати, а в сучасності це можна поєднувати. І дуже щемко бачити, наприклад, як на якісь там дні вишиванки ми бачимо кримських татар з вишиванками, з кримсько-татарським орнаментом, українських євреїв з єврейським орнаментом, українських азербайджанців з якимось азербайджанським орнаментом і так далі. Це все українська вишиванка, як данина цьому українському національному святу. Ці всі речі є дуже важливими для виживання політичної нації у 21 столітті, тому що класичні підходи ХХ століття вже не працюють. Ми це бачимо, вони не працюють. Не лише європейський мультикультуралізм провалюється, коли приїжджають інші люди, начебто бажаючи приєднатися до німецької політичної нації, до французької політичної нації, але насправді вони цього не роблять. Але так само провалюється і американський плавильний казан. Поки американський плавильний казан перетравлював шотландців, німців, італійців, євреїв, поляків, українців і так далі, і навіть японців, то все було більш-менш нормально, але коли туди стали потрапляти мексиканці і венесуельці, щось він перестав плавати, цей казан. Тому в сучасному світі вихід тільки один. Це політична нація, яка складається з представників різних народів, де кожен представник і представниця свого народу зберігає свою власну ідентичність, плекає її, пишається нею, але водночас приєднується до політичної нації з усіма її суспільними договорами, символами, правилами, цінностями і спільною історичною долею. А скажіть, а чи завжди у вас так було? Бо ви все ж таки зростали, формувалися ще в радянські часи. Чи були у вас якісь упередження щодо кримських татар? Що ви про них знали? І що, власне, змінило ваше ставлення? Чи є оця трансформація? Я зізнаюся, що в дитинстві про кримських татар знав дуже мало. Але упереджень щодо жодних народів в мене не було, тому що я ніколи не вірив в те, що якісь народи можуть бути поганими, а якісь інші хорошими. Я завжди вважав, що це колоніалізм, расизм і пропаганда. Тому, коли кажуть, я не хочу повторювати оці сталінські міфи, бо вони вже нав'язли в зубах і не хочеться засмічувати ними інформаційний простір. І, звичайно, я коли був дитиною, я вірив різним міфам радянської пропаганди. Ну, а як можна було виростати в Радянському Союзі і не вірити всім міфам? Але міф про якихось там погані народи точно не потрапляв в число тих, яким я вірив, тому що в такі речі я не вірив ніколи з дитинства. Пане Валерію,
Останнім часом кримські татари багато говорять про суб'єктність і про кримсько-татарську національну територіальну автономію. По-перше, мені дуже хотілося б почути, що ви думаєте з цього приводу. І по-друге, давайте трошечки визначимося з дефініціями, що таке суб'єктність, чи можна її дати, чи суб'єктність можна лише вибрати. Суб'єктність – це спроможність бачити картину майбутнього і робити щось для того, щоб її досягти. І очевидно, що суб'єктності можна позбавити, але її не можна дати. Тому що людина, яка не хоче бути вільною, їй можна зняти кайданки, відкрити ворота тюрми, вона буде продовжувати сидіти там, де сидить, тому що очікує, що зараз макарони принесуть. Суб'єктність можна вибороти в жорстокій боротьбі, або суб'єктність можна отримати, якщо скористатися вікном можливостей. Бо іноді вона просто падає тобі в руки. Тут от дуже знову нагадаю історію 91-го року. З одного боку, батьки-засновники модерної України скористалися дуже коротеньким вікном можливостей, а з іншого боку, для нації в цілому це просто така от впала в руки незалежність, і за неї не заплачено було тоді кров'ю, і ми зараз кров'ю дуже велику ціну за неї платимо. Тому що ми ж розуміємо, що Росія висунула територіальні претензії до України аж буквально через 3 дні після проголошення української незалежності. І тільки референдум, на якому понад 90% українців України проголосували за незалежність, переконав Росію трошки призупинитися, а далі вже почалася економічна криза, їм було вже не до того. Тут та сама історія. Суб'єктність треба виборювати, але водночас суб'єктність може впасти в руки в той момент, коли відкривається вікно можливостей, і не можна прогавити цей момент. Якщо говорити про кримсько-татарську суб'єктність, то для мене вона починається з картинки майбутнього. Не лише з картинки майбутнього, яка жваво обговорюється в кримсько-татарській спільноті, але з цієї картинки, яка обговорюється всією українською спільнотою. Яким буде Крим після нашої перемоги? Уявімо, що більше все сталося так, як ми мріємо. Як це буде влаштовано? Ви сказали про кримську татарську національну автономію. Що це? Як це буде виглядати? Ми можемо вийти на вулицю, спитати пересічних українців, чи мають вони уявлення про це, і вони скажуть ні, тому що для них це слова, за якими вони чули ці слова, але за ними немає реального наповнення. Тому дуже важливо, щоб майбутнє обговорювалося відкрито, так, як його сьогодні бачить Керим Леглар, так, як його сьогодні бачать інші корінні народи Криму, так, як його сьогодні бачать українці, які живуть в Криму, чи будуть повертатися в Крим, які там народилися і виросли, чи українці, які в інших регіонах України живуть. Ці відкриті діалоги можуть бути болючими, тому що у людей можуть бути спочатку різні картинки майбутнього, але якщо їх не розпочинати, то і суб'єктності ніякої не буде. І тоді в якийсь момент відкриється вікно можливостей, а ми не будемо мати шансу ним скористатися. А сьогодні кримські татари на материковій Україні, вони суб'єктні? Я вважаю, що вони на шляху до цього. І я дуже чекаю тих відкритих діалогів, в яких ми могли би народити спільне бачення, а кримські татари таким чином ствердили свою суб'єктність. Бо той, хто пропонує свою картинку майбутнього, той і є суб'єктом. І коли кажуть, наприклад, Україна багато років не мала міжнародної суб'єктності, а зараз вона внаслідок війни її отримала, то що це означає? Це означає, що Україна ніколи не пропонувала європейцям, Сполученим Штатам Америки, іншим країнам навколо, не знаю, Азербайджану, Туреччині і так далі, свою картинку майбутнього. Україна завжди слухала картинки майбутнього з інших, завжди хтось був, хто щось собі мріяв про те, якою буде роль України в її майбутньому. Я люблю повторювати таку фразу: в того, хто не має власного проєкту майбутнього, той, хто не має власного проєкту майбутнього, то є лише ресурсом для інших, в кого проєкт майбутнього є. І от проєкт майбутнього, очевидно, є в Китаю, є в Європейського Союзу, окремі якісь там, можливо, там є у поляків, є в Туреччині якийсь проєкт майбутнього, є в арабському світі проєкт майбутнього, Сполучені Штати Америки мають проєкт майбутнього і так далі, і так далі. І завжди було питання: Україна має свій проєкт майбутнього? От не маєш проєкту майбутнього, значить ти не суб'єкт. Бо суб'єкт – це той, хто має проєкт майбутнього і пропонує його для розгляду. А от тепер, внаслідок війни, Україна почала сама постійно говорити про те, що майбутнє має бути от таким, от таким і от таким. Навіть то, що ми зараз з вами розмовляємо про розпад Росії. І це вже ми з вами, по суті, на стежці суб'єктності. Те, що ми сьогодні говоримо про майбутнє повернення кримсько-татарського народу до Криму, це вже ми на стежці суб'єктності. І от тут для того, щоб цю суб'єктність отримати, треба
треба пропонувати активно свою картину майбутнього іншим людям. І от цих от діалогів мені не вистачає, бо це якраз і буде ствердження тієї суб'єктності, без якої кримсько-татарський народ просто не зможе скористатися вікном можливостей в свій час. А яким ви бачите майбутнє Криму після деокупації? А от я хотів би почути це від вас. Тому що перша роль в тому, щоб сказати, яким є майбутнє України, належить українцям. І коли до нас приходять, неважливо хто, росіяни, поляки, французи, і кажуть, от майбутнє України має бути ось таким, ми напружуємося. Тому що наше слово має бути перше. Так і тут. Я абсолютно переконаний, що, очевидно, в Криму будуть жити люди дуже різних національностей. Але ми ж ніколи не забуваємо, що Крим – це передусім батьківщина кримського народу. Значить, перше слово в пропозиції картинки майбутнього має бути від Кермелева. А чому, до речі, в публічній дискусії дуже людей тригерить автономія кримських татар? Тому що невідомо, що це таке. Тому що ніхто ніколи не пояснював, що це означає. Люди починають боятися, окей, а я корінний українець, який в Криму там має 10 поколінь, а тепер я що, не матиму виборчого права? Чи тепер мені буде заборонено там обіймати посади в публічних якихось заходах, чи мені там буде заборонено користуватися українською мовою, чи я потім, чи мені треба буде отримувати візу, щоб їхати в Херсон? Ніхто не пояснив, що це таке, розумієте? У людей нема картинки. А якщо я вам скажу, що... А невідомість, я перепрошую, вона лякає дуже сильно, вона лякає невірно. Знання кримсько-татарської мови. А може злякати людину? Щоб він знаходився на певній посаді, треба знання кримсько-татарської мови в автономії, в Кримсько-татарській національній територіальній автономії. Я думаю, що якщо ви скажете, що треба знання кримсько-татарської мови завтра зранку, це не лякає. А якщо ви скажете, що це процес, який врешті завершиться тим, що кримсько-татарська мова стане другою державною мовою на теренах Криму, і це станеться таким чином через тривалий час, то це нікого не злякає. Загалом, мені здається, що проблема напруги, якраз напругу породжує невідомість. Невідомість породжує страх. Відкриті діалоги завжди породжують порозуміння. І тут я, звертаючись до кримсько-татарської спільноти, хочу сказати, скромність прикрашає, але тільки не тоді, коли ти говориш про майбутнє. Коли ти говориш про майбутнє, треба оцю скромність відкинути і сміливо сказати, от ми бачимо майбутнє Криму ось таким. Ми бачимо майбутнє Криму як батьківщина кримськотатарського народу, яка безумовно є частиною України, де живуть люди дуже різних національностей, і всі почуваються комфортно, але ніхто не забуває того, що це все-таки кримсько-татарський дім і кримсько-татарська батьківщина. У вас, власне, є такі слова, зачитаю вам їх. Ви написали, що Крим – це Україна, Крим буде українським лише тоді, коли він буде кримсько-татарським, Крим буде кримсько-татарським лише тоді, коли він буде українським. У 2021 році в рамках першого саміту Кримської платформи мені було доручено провести форсайт, тобто дослідження майбутнього Крим 2050. Для того, щоб провести таке дослідження майбутнього, зазвичай збирається дуже ретельно відібрана аудиторія фахівців в різних сферах з дотриманням різних балансів, починаючи від гендерного і закінчуючи національним. Там зібралася фантастична спільнота. Зазвичай такі великі дослідження, в них беруть участь десь від 70 до 100 людей. І в процесі цього дослідження народилася ця фраза, яка, я не знаю, кому вона належить, скоріш за все, вона не належить жодній конкретній людині, а народилася в процесі там достатньо жорсткого діалогу. І насправді цю фразу не складно зрозуміти, тому що кримські татари не зможуть повернутися в Крим, якщо раптом що станеться з Україною. Ми віримо, що з Україною все буде добре, але уявимо собі гіпотетичну ситуацію, тоді повернення батьківщини не станеться ніколи. І навпаки, коли станеться повернення батьківщину, земля чекає свій народ. Крим розквітне тільки тоді, коли туди повернуться ті люди, які є нащадками тих людей, які свого часу плекали цю землю, сформували її, зробили її квітучою, і тільки тоді вона знову розквітне. Але більшість народу там. Але більшість народу там перебуває, по суті, в окупації. Не може бути в окупації
імперією національне життя. Це неможливо. Пане Валерію, що емоційно вас пов'язує з Кримом? І як часто ви там бували і чи бували взагалі? Я бував, звичайно, в Криму, в основному в дитинстві, але у мене немає емоційної прив'язки, як у багатьох інших людей, до якихось географічних місць. Моя емоційна прив'язка до Криму – це кримськотатарський народ. Тобто я розумію, наскільки важливо для долі всього людства, щоб народ повернувся на свою батьківщину. Я розумію, наскільки для народу важливо мати батьківщину, пам'ятати про неї, повернутися туди. А всі гори, степ, сади, і море і так далі, то вже таке, то вже буде тільки в тому випадку, коли буде кому це плекати. Інакше буде, як зараз. Прийшли росіяни і практично перетворюють Крим на пустку. Ми ж розуміємо, що там відбувається там. Ще там скільки-то років такої окупації, і від цієї природи може нічого не залишитися. Традиційно я інтерв'ю завжди завершую одним і тим самим питанням. Яке ваше місце сили в Криму? Можливо, ви з дитинства пам'ятаєте якесь таке місце, яке досі викликає якусь теплоту в душі? Чи, можливо, ви вже в спілкуванні з кримськими татарами знайшли якусь точку, куди обов'язково мрієте поїхати? У мене немає особистого місця сили в Криму. Тому, коли я для того, щоб мати якийсь візуальний образ перед очима, коли я говорю про подальшу долю Криму і про повернення народу на батьківщину, то моя картинка перед очима – це Ханський палац, просто як символ. Як символ того, що цей народ сформувався на цій землі, він став тим, ким став на цій землі. Він не зміг би бути іншим на цій землі, тому що саме ця земля його сформувала. З іншого боку, він плекав цю землю і зробив її тим садом, саме тому, що він тут виріс. Історичні долі дуже складні. Кожен народ складається з фантастичної різноманітності генетичного, і мовного і всякого іншого матеріалу. І ми ж тут не расисти, щоб міряти там, у кого там який нос і все таке. Ми розуміємо, що той кримсько-татарський народ, який склався, це наслідок багато століть процесів, що включали в себе різних мешканців з різних епох, з різних походжень і так далі. Але в якийсь момент цей народ створився. Ця культура створилася і зайняла своє місце на карті Європи. І з цього моменту можна говорити про безумовний зв'язок між Кримом і народом. І знов-таки повторю, коли кримські татари не вдома, а при тому, що переважна більшість людей перебуває на цій території, але коли ти в окупації, ти не завжди не вдома. Якщо в твоєму будинку хазяйничають московські солдати, ти не вдома. Теоретично у тебе знайомі стіни, але ти не вдома. Коли ти повертаєшся додому, це означає, що ти повертаєшся додому як хазяїн, як господар. Коли народ є вдома, це утвердження вищої справедливості. Я вам дуже дякую, пане Валерію. Шкода, що в нас так мало часу, але маю сподівання, що ще не раз поспілкуємося обов'язково десь в Криму. Я завершу тим гаслом, яке я неодноразово вже чув. Воно, очевидно, символічне, воно, очевидно, значною мірою запозичене, але мені здається, воно дуже добре відображає наші прагнення. Наступного року Бахчисарай. Чох сау у нас.